У Заболуцівській територіальній громаді активно тривають футбольні змагання. Відтак, нещодавно наша знімальна група побувала на місцевому стадіоні. Докладніше у сюжеті. У Заболицях на місцевому стадіоні «Січ-Арена» імені Романа Івановича Лаби пройшов 9-й тур чемпіонату Золочівського району з футболу прем'єр-ліга «Бродівщина». На цьому матчі зібралися дві сильні футбольні команди, а саме «Січ-Ясенів» та «Суходоли». Хлопці обох команд наполегливо боролися, щоб здобути перемогу. Гра була запеклою, а тому не обійшлось без травм. Важливо відзначити, що під час футбольного турніру зібрали кошти на Збройні Сили України у сумі 2725 гривень. Дякуємо усім, хто пожертвував кошти для наших захисників. Наші очікування, ми, як бачимо, по грі збулися, ми добули 3 очки, дуже хороша гра була, така контрастна по моментах. І суперників були моменти, і в нас були моменти, але ми реалізували свій момент один, а суперники не розвивали. Взагалі, в загальному гра, так як мене влаштовує, очікування хороші від гри. Рахунок 1-0 на вашу користь. Так, 1-0 на нашу користь, так що ми здобули, я думаю, нас результат задовольняє. На виїзді в такої потужної команди, як «Січ», то є дуже сильна команда. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Ячанінов, телеканал «Броди онлайн».